Роботи розпочали о 10-й годині. Працюють 17 робітників технобудцентру та 6 одиниць техніки, каже майстер Іван Баран. Спочатку ми відрізаємо стики, щоб був плавний виїзд на новий асфальт. Потім ми ґрунтуємо. У нас є автомобіль, автогодернатор називається. Він проливає емульсію, щоб краще було щеплення між шарами асфальту. Після цього заїжджає асфальтовикладач, який вже безпосередньо вирівнює асфальтобетонну суміш. Після цього заїжджають три катки, ущільнюють. Рух для тролейбусів на вулицях Дружби та Миру буде обмежений до 20-ї години. Тролейбусний маршрут номер 3 їде через вулицю Мазепа на Бережанську, Лучаківського, тролейбусну. Тролейбусний маршрут номер 5 курсує через Бережанську до військомату, де розвертається і їде на центральний ринок, повідомила прес-секретар міськради Мар'яна Зварич. Начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик розповідає, за сприятливих погодних умов ремонт мають завершити завтра. Сьогодні виконуються роботи на завершення об'єкту, який був розпочатий попередній рік. Це заміна верхнього, капітальний ремонт заміна верхнього шару по вулиці Миру Дружби, перехрестя. Рух обмежений, але повністю вулиця не перекривається, тільки зняли тролейбуси, великовантажний транспорт, щоб не пошкодив верхній шар дорожнього одягу.